Напевно, некоректно було б говорити, хто кращий, хто ні, тому що насправді найкращим показником або таким собі маркером того, де відбуваються кращі реформи, є довіра населення до тих чи інших інституцій. В даному випадку, якщо ми оберемо, попри те, що в нас зараз відбувається на Сході, довіру до Збройних сил України, то там відсотків понад 20 є абсолютної довіри населення. Якщо ми беремо навіть цивільну безпеку, зокрема, наприклад, візьмемо поліцію, то там менше 3% абсолютна довіра населення. І це є певним сигналом для того, щоб публічно проводити заходи, які ми маємо честь сьогодні відвідати, для того, щоб завдяки ЗМІ тримати в фокусі увагу перебіг реформ, які мають здійснюватися згідно планів, які були затверджені і узгоджені з нашими партнерами.